Доброго ранку, друзі! Що ж там цікавого викладають зірки в Інстаграмі? Брітні Спірс! Поповнення в родині? Так напередодні заінтригувала своїх прихильників в Інстаграмі відома 40-річна американська співачка. Зірка виклала на своїй сторінці відео зі спини на тлі ялинки, де годує когось із пляшечки. І підписала. Вгадайте, хлопчик це чи дівчинка? Ще раз дякую, мій малюк, Семазгарі. Прихильники зірки впевнені, що Сем просто подарував Брітні цуценя або кошеня. Або ж поросятко. Але й були й ті, хто обурювався в коментарях і писав, що, мовляв, тільки вийшла з-під опіки батька і одразу в декрет. Хоча Брітні сама не раз говорила, що хоче ще дітей. Що ж, чекаємо. Девід Бекхем. Бути свідком нареченого на весіллі свого батька. Так нещодавно 73-річний тато легендарного екс-футболіста Тед Бекхем вдруге одружився. І вже напередодні сам Девід виклав на своїй сторінці ці святкові знімки. Прекрасний день святкування весілля мого тата та Гіларі. Це неймовірно бути разом з усією родиною. Я так пишаюсь тим, що був поруч з моїм татом, як він завжди був поруч зі мною. Люблю тебе, батько. Батько зворушливо підписав Бекхем. Що ж, як то кажуть, у кохання віку немає. Єва Лонгорія. Свята не за горами, тому треба трохи скинути, аби потім із чистою совістю об'їдатися за столом. Так напередодні відома 46-річна голівудська акторка, зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки», виклала в своєму інстаграмі відео, де вона так завзято скаче на батуті, ну щоб бути у чудовій формі, звісно. Вдарити, ударити, отримати, отримати. Прокоментувала Лонгорія. А чому б не вдарити по тарілочці олів'є і отримати свої апетитні форми? Надя Дорофеєва. Не дуже апетитними формами, як на мене, бо ж худа як тріска. Тим не менш, вирішила похвалитися в своєму інстаграмі популярна українська співачка. І виклала в сторіс фото в трусах, без підписів. Звісно, щоб розгледіти, в якій формі зараз Надя, треба приблизити трохи. Але кому треба, ті знають, як то робити. А я скажу, як є. То в бюстгальтері, Надюшка, в мережі, то в трусах. Шановний Володимире Дантесе, купіть вже дружині піжаму якусь чи що, от якраз під Новий рік. Даша Астаф'єва. Халатику з рушником на голові і без білизни. Але не в такому халаті, як ви подумали. Нічого там не видно цього разу. Хоча і в закритому одязі Даша як ніхто вміє виглядати сексуально. І поділилась напередодні цими спокусовими знімками і з келихом водички в своєму інстаграмі. Настрій весь час злазити, а мене щоб назад брали на ручки. Прокоментувала Астаф'єва. Ой, і я також хочу просто на ручки і ящик мандаринок.